в Україні загинули два добровольці з Грузії. Про це повідомили у добровольчому підрозділі «Чорний Орел». Давид Гогадзе і Басоломідзе стали на захист України після початку повномасштабної війни. За непідтвердженою інформацією, яку наводить «Ехо Кавказа», кількість добровольців сягає 1500. Наразі відомо про загибель 60 грузинських бійців. У пам'ять про них і по пам'ять українських бійців, котрі загинули за територіальну цілісність, боронячи нашу Україну, будемо згадувати просто зараз. Хвилина мовчання в ефірі телеканалу «Київ».